Мої вітання всім, хто цікавиться модою. З вами програма «Модна правда» і сьогодні я, Анфіса Кас, приготувала для вас багато цікавих новин і практичних порад. Пропоную розпочинати. Світською новиною номер один останніми днями є обговорення весілля принцеси Євгенії і Джека Брукзвенка. Репортери і публіка обговорюють все – гостей, церемонію і, звичайно ж, сукню нареченої. Гадати про те, яку сукню одягне чергова наречена в королівській родині, стає все важче, але цікавіше. До останнього моменту не було практично ніякої інформації про те, хто буде дизайнером весільної сукні принцеси Євгенії. Молодша йоркська тільки підтвердила, що це буде британець. Наречена давно відома оригінальним смаком і відкритістю для експериментів зі стилем. Але все ж перевершила всі очікування, вибравши сукню від британського лейбла «Пітер Пілото». Авторами вінчального вбрання стали дизайнери Пітер Пілото і Крістофер Де Вос. Сукня традиційного А-силуету з довгими рукавами, фалдами на спідниці ззаду і відкритою спиною виявилася дуже компліментарно фігурі Євгенії, вигідно підкресливши достоїнства і приховавши недоліки. Виріз ззаду, як відзначили світські оглядачі, не приховував рубці і шрами, що залишилися від операції. В 12 років принцесі імплантували штирі для боротьби з вродженим сколіозом. Практично відразу з'явилася інсайдерська інформація, що плаття з відкритою спиною – особисте побажання замовниці. Можливо, таким чином Євгенія хотіла показати, настільки впевнено і природно почувалася в цьому вбранні в цей день, в цьому місці, поруч з Джеком Брукзвенком. Королівський модний тренд номер один. І хто його задає? Або чому шкіряні спідниці раптом стали так популярні? Факт неоднозначний, але одяг зі шкіри отримав схвалення від найяскравіших модниць європейських монархій. Так, для першого офіційного візиту в Сасекс разом з принцем Гаррі герцогиня Меган вибрала спідницю олівець зі шкіри ягняти Hugo Boss. Модель темно-зеленого відтінку вона доповнила блузкою і сумкою в тон і світлим пальто від Армані. В цьому році королева Іспанії Летиція вже вибирала для своїх офіційних виходів одяг зі шкіри. Наприклад, в травні вона з'явилася на зустрічі з молоддю в Мадриді в брюках з чорної шкіри і малиновому пальто від Атос Ломбардіні. Дружина іспанського короля безумовно має схильність до шкіри. Так, влітку 2017 року її бачили в кюлотах з чорної шкіри від іспанського бренду Утеркю. До речі, в травні 2018-го Летиція з'явилася на церемонії вручення нагород Банко Сантандер Фондейшн в шкіряній спідниці від все того ж Hugo Boss з колірними блоками. Бежевий колір – актуальний в будь-який час року і доречний в будь-якій ситуації. Сьогодні розповімо, як носити нюдовий Total Look і при цьому виглядати яскраво. Першим в нашому списку осінніх мастхевів стоїть, звичайно ж, бежевий тренч. Поєднуємо його з високими шкіряними чоботами і маленькою сумочкою шоколадного відтінку. У такому вигляді ви зможете відправитися не тільки на звичайну прогулянку або роботу, а й на побачення. До речі, плащ може зіграти роль коктейльної сукні. Просто одягніть його на голе тіло. Прийом старий, але стильний і сексуальний. Для пообідніх зустрічей з подругою в кафе виберіть комплект, що складається з вільних штанів з лампасами і затишного джемпера. На плечі накиньте дублянку схожого відтінку і доповніть образ лаконічними прикрасами зі срібла. До класичного поєднання бежевого топа і спідниці олівця варто додати незвичайних аксесуарів. Найкраще підійде сумочка з леопардовим принтом, який став головним трендом осені. Для свого виходу на тижні моди в Парижі редактор українського Vogue Юлія Пеліпас вибрала бежевий Total Look, що складається з короткого тренча, широких штанів і базової сорочки. Але найбільш затишний і відповідний для холодної осінньої погоди наряд включає в себе в'язану толстовку, трикотажну спідницю
і чоботи зі зміїним принтом. Денім дійсно незамінний в гардеробі сучасної дівчини. Він не тільки стильно виглядає, але й завжди виручає в ситуації нічого надіти. Головні осінні мастхеви з деніму ви знайдете в нашому сюжеті. Суконь багато не буває. Якщо ви згодні з цим твердженням, терміново обзаводьтеся моделлю з деніму. Актуальних фасонів маса – від суконь-сорочок нижче коліна до елегантних футлярів. До того ж, джинсова сукня порадує своєю універсальністю. Однаково гармонійно вона буде виглядати з більшістю верхнього одягу і взуття. Сміливо пускайте в хід об'ємні короткі пуховики, косухи, чебурашкові пальто, козаки, ботильони на низьких підборах і бігові кросівки. Ще один помітний тренд сезону – робочі комбінезони. Ми вже розповідали докладно, як і з чим поєднувати їх цієї осені. І, звичайно, чимала їх частина – джинсові. В топі моделі з класичного синього і чорного деніму. Доповнюйте їх ботильонами, білими з гострим носом і під рептилією, і леопардовими пальто зі штучного хутра. Довжина міді в цьому сезоні на піку популярності. Само собою, цей тренд поширюється і на джинсові спідниці. Серед найактуальніших – спідниці олівці і моделі А-силуету на гудзиках. Носіть їх зі светром бойфренда, базовими футболками або джинсовими сорочками в тон. І знову леопард. Цей принт вже захопив всі можливі предмети гардероба від верхнього одягу до деніму. І останній ідеально підійде вам, якщо леопардова шуба все ж не ваша історія. Придивитися варто до джинсів, кльош і прямого крою, міні-спідниць і об'ємних тонких курток, які ви зможете носити в якості альтернативи блейзеру. Звичайно ж, наша добірка була б неповною без джинсів, кльош і широких. Головна перевага – такі моделі ідеально скоригують фігуру. Водолазка може стати елементом не тільки ділового, але й вечірнього образу, підкресливши вашу жіночність і елегантність. З чим її найкраще поєднувати, ми розповідаємо в наступному сюжеті. Якщо вам здається, що надіти водолазку на коктейльну вечірку – ознака поганого смаку, то ви помиляєтесь. Оберіть модель без рукавів, надівши її з яскравою замшевою спідницею-трапецією і байкерською курткою. На наш погляд, найкраще до такого вбрання підійдуть грубі черевики і маленька сумочка на довгому ланцюжку. Цей затишний і стильний образ цієї осені варто повторити кожній дівчині. З коричневим хутряним пальто буде добре виглядати жовта і червона водолазка в рубчик. Краще винного відтінку. Якщо ви ще не обзавелися пальто або жакетом в клітку, терміново вирушайте в магазин. У моді її всілякі види і забарвлення, які можна і навіть потрібно поєднувати між собою. До картатого костюму ідеально підійде укорочена водолазка сірого або чорного кольору, яка зробить образ строгим і вишуканим. До речі, водолазка може зіграти роль головного акценту. Досить вибрати яскравий відтінок. До кислотно-зеленої підберіть вузькі джинси, високі шкіряні чоботи і косуху все чорного кольору. Біле взуття не здає позицій і продовжує залишатися головним трендом осені. Дістаємо з коробки білосніжні ботильони і вирушаємо підкорювати світ. Першим в нашій інструкції виявився класичний і безпрограшний комплект, що складається з жіночного пальто і лаконічних ботильонів. Вдало підкреслюємо талію широким поясом, що робить образ ще більш елегантним. Ми пропонуємо зробити ставку на стриману клітку і замість яскравої моделі надіти сірий тренч.
Для походу на вечірку візьміть за основу образ зі шкіряним плащем винного відтінку і білими ботфортами. Не забудьте додати до образу аксесуари, наприклад, великі чорні окуляри, а для прогулянки підійде наряд в стилі смарт-кежуал. Вам знадобляться білі джинси, блакитна сорочка і об'ємна куртка. Ми пропонуємо вибрати спортивні ботильйони на незвичайних підборах. Вони зіграють роль акценту і підкреслять розслабленість вашого образу. І, звичайно ж, ще один головний тренд осені – козаки. Вони обов'язково повинні виявитися у вашій взуттєвій колекції. Найкраще носити їх зі шкіряною спідницею з бахромою і об'ємним светром. Зверху ви можете накинути картати пальто або оверсайз-дублянку з овечою вовною. Твід найчастіше асоціюється у нас з чимось англійським, королівським і старомодним. Сьогодні ми розповідаємо, як носити твідові речі і виглядати сучасно. Найлегше, на наш погляд, підібрати наряд з твіду на роботу. Адже ця костюмна тканина завжди виглядає досить строго і стримано. Поєднуйте спідницю-трапецію з білою класичною сорочкою. Замість ботильйонів радимо носити ботфорти із замші нейтрального кольору. Для прогулянки по парку підійде комплект, що включає в себе твідовий жакет без гудзиків і широкі брюки. Взуття в даному випадку повинно бути спортивним, щоб врівноважити строгий верх. Тому зробіть ставку на потворні трендові кросівки. У такому вбранні не соромно буде з'явитися навіть в оперному театрі. Сміливо поєднуйте максі-плаття з твідовим пальто і доповніть образ великими прикрасами, наприклад, сережками-люстрами або різнокольоровим кольє. Одягатися тепло і при цьому залишатися жіночною – цілком реально. Докази ти знайдеш в нашій новій збірці. Представляючи себе на першому побаченні, багато хто з нас подумки одягається в легку сукню і елегантні туфлі, навіть якщо за вікном завірюха. Ми рекомендуємо не ризикувати здоров'ям і вибрати більш доречні наряди. Для зустрічі з коханим ідеально підійде наступний образ. Він включає в себе затишні світлі брюки, яскравий джемпер і об'ємне пальто. Взуття в даному випадку може бути будь-яке – від шкіряних ботильйонів до спортивних кросівок. Давно доведено, що целюліт – це не хвороба, а норма. Але ці міфи все ще живі. Пора з цим закінчувати. Міф номер один. Деякі фахівці дійсно називають целюліт захворюванням під страшним словом ліпосклероз. Однак більшість лікарів сходяться на думці, що целюліт слід відносити до вторинних статевих ознак і його поява у жінок обумовлено гормоном естрогеном. Іншими словами, мати целюліт – це нормально і природно для жінок. Хоч естетично це не найприємніша штука. Міф номер два. Целюліт – вікове явище. Ні, з віком ризик отримати целюліт не росте і не падає. Можна помітити апельсинову кірку в 15 років або в 55. Ризик дещо зростає, якщо дівчина веде нездоровий спосіб життя. Доведено взаємозв'язок появи целюліту з курінням і дефіцитом руху. Але не більше того. Міф номер три. Целюліт буває тільки у повних. Фотографії зірок – ідеальний доказ того, що целюліту покірні не тільки всі віки, але й всі фігури. Навіть моделі з ідеальними пропорціями і вагою мають целюліт. Міф номер 4. Дієта допоможе позбавитися від целюліту. Ні, на жаль, навіть повністю виключивши з раціону жирні, солоні, гострі і борошняні продукти. Забувши про газовану воду і солодке, ви значно поліпшите стан шкіри. Але повністю від целюліту не позбудетесь. Міф номер 5. Антицелюлітний масаж – ось порятунок.
Масаж дійсно ефективний, поліпшується кровообіг, усувається застій лімфи і шкіра після нього виглядає більш гладкою. Але ефект цей досить короткочасний. І якщо ви пройшли курс процедур, а потім повернулися до звичайного способу життя, целюліт не забариться повернутися. Міф номер 6. Появі целюліту можна запобігти. Навіть якщо ви з 15 років будете щодня займатися спортом, правильно харчуватись, стежити за вагою і виконувати всі рекомендації косметологів, при наявності генетичної схильності до целюліту його не уникнути. Так що або робити масаж на постійній основі, або заспокоїтися і залишити все, як є. Повторимо, повністю і назавжди позбутися від целюліту неможливо. Будьте красивими, стильними і здоровими. Я, Анфіса Кас, і програма «Модна правда» будемо вам у цьому допомагати. Щотижня на телеканалі ОТВ.